Стан доріг. В цьому році ми виділили 3 мільярда гривень на ремонт і будівництво нових доріг. Наприклад, нам вдалося збудувати нову дорогу. Львів Івано-Франківськ. Ми запровадили експеримент, за яким додаткові доходи на митницях чотирьох областей направляються на будівництво доріг. До прикладу, тільки у Львівській області цей експеримент. Дозволив втричі збільшити фінансування будівництва доріг. На наступний рік в бюджеті ми передбачаємо 3,3 мільярда гривень на будівництво і ремонт доріг. Що стосується конкретно вашого запитання, завтра я дам доручення міністру інфраструктури перевірити, в якому стані ця дорога і чому вона не фінансується, і чому вона не фінансується з коштів місцевого бюджету, адже місцеві бюджети Черкаської області суттєво збільшили свої доходи. Куди як не на дороги відправляти ці кошти?